Окупанти шукають партизанів. Вдерлися з облавою до кримсько-татарської родини у приємному побаченні під Сімферополем. Про це Кримській солідарності розповів Абдулязіз Джемілов. За його словами, ФСБівці, які спершу назвались окупаційними поліціянтами, вдерлися близько 6-ї ранку і нишпорили 1,5 години. Пояснили це тим, що у поштовому днями стався вибух, яким пошкодило залізницю. Окупанти нібито хотіли перевірити, чи причетний до цього брат Абдулязіза Абдула. Окупанти обшукали весь будинок, горище та прибудинкові споруди. Родина Джемілових відмовилася підписувати протокол про обшук. Коли вони прийшли, звісно, мать розволновалась, сестер мать напугали своїм приходом. Благо, были без оружия, в масках, естественно, были. Мать хотела позвонить отцу. Сначала согласились, но потом, после того, как мать сказала, что хотела позвонить адвокату, они сразу же запретили, сказали, что во время обыска никому нельзя звонить. Нагадаю, що минулої п'ятниці у селі Поштове Бахчисарайського району невідомі пошкодили залізничне полотно. Після цього окупаційна адміністрація у Криму заборонила фотографувати та фільмувати залізничні об'єкти, мости, системи зв'язку та іншу важливу інфраструктуру. Також заборонили зйомки з прив'язкою до геолокації. Облави і катування в обмін на землю. Окупаційним поліціянтам почали видавати ділянки як заохочення до жорсткіших репресій, зокрема проти кримських татар. Про це повідомив Центр національного спротиву. За їх даними, поліцаям платять за вірність і беззаперечне виконання злочинних наказів. Раніше керівництво окупаційної влади Криму на чолі з Сергієм Аксьоновим заходилося обіцяти земельні ділянки лише російським військовим та росгвардійцям, які відзначились на війні проти України. Однак це фікція, пояснюють у Центрі спротиву, бо всі ці так звані акти власності на землю не мають юридичної сили. Після звільнення Криму землі будуть повернуті українській державі або законним власникам. Росіяни намагаються оточити Бахмут. Командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський назвав ситуацію в місті вкрай напруженою. За його словами, попри величезні втрати, окупанти кинули в бій найпідготовленіші штурмові загони найманців з приватної компанії «Вагнер». Вони намагаються прорвати українську оборону і вийти до траси на Часів Яр і Костянтинівку. Попри це, українські оборонці Бахмута самовіддано відбивають численні російські атаки. Загалом на найгарячіших ділянках фронту на Луганщині та Донеччині вдалося відбити ще більше 60 ворожих атак, кажуть у Генеральному штабі. Також підрозділи Сил оборони України знищили 11 іранських БПЛА типу «Шахед-136» та 1 типу «Зала». Наша авіація завдала 4 удари по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 1 пункт управління, 2 райони зосередження живої сили противника та 2 позиції протиповітряної оборони. Пенсіонерку з Севастополя схопили окупаційні поліціянти та ФСБівці. Її звинуватили у вандалізмі з політичних мотивів. Виявилося, що 62-річна жінка вночі малювала українські прапорці на стінах і лавках у середмісті Балаклави. Під ФСБшну камеру пенсіонерка повторила, що синьо-жовті позначки залишала на знак підтримки України та з любові до неї. Тепер окупаційні силовики заходилися шукати свідків, встановлювати обставини і рахувати збитки. Створення національно-територіальної автономії в Криму підтримує більше половини українців. Право на самовизначення кримсько-татарського народу має бути реалізоване. Про це заявив національний лідер кримських татар Мустафа Джемілєв на зустрічі з комісаром Ради Європи з прав людини Дунею Міятовіч. У київському офісі Меджлісу їй розповіли про реальне становище в окупованому Криму та зневагу Росії до прав людини.
Окремо йшлося про законодавче забезпечення прав корінного кримськотатарського народу, аби відновити справедливість після звільнення півострова. Она, чтобы вот это имела в виду, и она же будет встречаться еще и с нашими высокопоставленными руководителями, и высказала свою точку зрения по этому вопросу. Это будет одновременно поддержкой нашему президенту, потому что президент поддерживает. И она еще спросила, как приняли закон о коренных народах, сказали, что просто более чем конституционным большинством, 306 голосов. То есть сейчас общественность, да и в коридорах власти созрели для того, чтобы решить этот вопрос. Росіяни мітять територію. По всьому Криму почали з'являтися такі собі меморіали так званим героям СВО. Простіше, російським окупантам, знищеним у війні проти України. Так, студентський сквер у Севастополі, закладений ще у 2010 році, колонізатори присвятили ліквідованим окупантам. Гауляйтер міста Міхаїл Розважаєв обіцяє встановлювати тут бюсти воєнних злочинців. Однак поки обмежились фотографіями на патичку. Сегодня мы установили таблички каждому дереву. На табличке написано звание и фамилия, имя, отчество и QR-код. Если вы поднесете телефон к QR-коду, вас перенесет на страницу, где будет фотография каждого героя и его история. Історія й дійсно неабияка. Взяти хоча б Олексія Баранова, якому серед інших присвятили дерево у сквері. Скануючи код, бачимо, окупант знищений на острові Зміїний 19 травня. Трохи більше ніж за місяць після ліквідації Баранова острів повернувся під український прапор. А от чоловік цієї жінки до неї вже ніколи не повернеться. Така собі Світлана Тупчаненко керує осередком російської організації дружин і матерів учасників так званої СВО. До слова, чоловіка вона проміняла на тепле місце в окупаційній громадській палаті Севастополя за квотою гауляйтера Розважаєва. Одна из целей нашего света – это увековечивание памяти о наших ребятах. Я сама потеряла мужа, поэтому очень трепетно отношусь ко всем мероприятиям. Інший меморіал окупантам встановили на пагорбі Слави в Ялті. Ледь не більшість учасників шабашу – діти, яких нагнали туди зі шкіл для покладання квітів. В перших рядах на вшанування гвалтівників і мародерів Юнармія та ДОСААФ. Саме дітям та підліткам російські гауляйтери промивають мізки найзавзятіше. Численні дошки з фото знищених російських військових вже встановлені на школах у Сімферополі, Феодосії та інших містах і селах Криму. Росіян збадьорили повітряною тривогою. Пронизливу сирену з нестерпним голосом запустили українські хакери, які зламали ефіри кількох російських телеканалів в Білгородській та Ленінградській області, а також в Москві, Підмосков'ї, Омську та Саратові. Про хакерську атаку заявила і окупаційна влада Криму, де на радіо і телебаченні також закликали терміново прямувати до укриття. Нихуя себе, сказал я себе. Телеканал АТР відновив мовлення на супутнику і доступний у тимчасово окупованому Криму. Налаштовуйтеся на супутник Астра 4А, транспондер 11766, символьна швидкість 30 тисяч, поляризація горизонтальна, корекція помилок 2/3. Як і раніше, ми мовимо в кабельних мережах України. Якщо зручніше цифрове інтерактивне телебачення, то телеканал АТР доступний на Мегого, Диван ТВ, Ол ТВ та Ланет ТВ. Долучайтеся до телеканалу АТР на Ютубі, щоб разом з нами пильнувати зрадників і підтримувати незламних співвітчизників у тимчасово окупованому Криму.